В соцмережах покровчани скаржаться на те, що четвертий поверх центральної районної лікарні – не найкраще місце для здачі аналізів. Дійсно, тут затісно, а людей традиційно багато. Можливості розділити прийом дітей і дорослих немає. Навіть о 9 ранку тут чималенька черга. Такі умови викликають невдоволення людей. Це дуже удобно. Во-первых, все вместе і з дітками. Там дітки віддельно, і потім не кожен чоловік підніметься. Я, наприклад, єлі піднялася. Єлі, це все-таки четвертий етаж. Це для пенсіонерів, для старіхів. Це дуже неудобно. Дуже неудобно. Куча народу, не нравится вообще, и беременные, и все кашляют. А сколько стоите в очереди? А, я, ну, минут 10. Так-то быстро, но ну, просто подниматься очень удобно. Намагаються не звертати увагу на незадоволених лаборанти. Кожна з них за 2,5 години роботи бере кров як мінімум у 30 пацієнтів. Їх робочі столи встановлені в коридорі. Через нього постійно проходять люди. Для здачі складніших аналізів в сусідній кімнаті лаборанти приносять матеріал з відділень. Давно вас перенесли сюда? Больше месяца. А с чем это связано? Затопило. Второй этаж затопил нас. Ну, в старом роддоме. Вам говорили, как долго вы здесь будете? Ничего не говорили. Люди часто возмущаются? Возмущаются. А что больше всего их не устраивает? То, что высоко подниматься на четвертый этаж. Продовж останніх 5 років лабораторія працювала в такому режимі. Тестували матеріал на 4-му поверсі, а кров збирали у будівлі колишнього пологового будинку. Тут були окремі входи і кімнати для здачі аналізів дорослими і дітьми. Півтора місяця тому лопнули труби і відремонтовані приміщення лабораторії затопило. Работа выполняется в полном объеме, мы никому не отказываем, хоть и у нас стесненные обстоятельства. Мы же понимаем, что мы должны оказывать помощь больным. Скажите, как быстро вы перебрались? Насколько сложно было с оборудованием? В тот же самый день, в первый же день, как только мы пришли, открыли двери и увидели, что все потонуло в воде, мы в этот же день перешли сюда и начали работать здесь. Мы стеснили себя здесь, но работа выполняется, как и выполнялась. Нам неудобно. Крім потьоків і жовтих плям на стінах і стелі, в приміщенні сильний запах вогкості і підвищена вологість. Працювати тут лаборанти не зможуть ще якийсь час. Зокрема, ще й тому, що була залита електрична проводка. Щоб уникнути короткого замикання, приміщення знеструмили. Повреждена проводка, так як була повреждена труба водопроводна і замокла проводка. Ремонт планується устранити в течение этой недели. Може бути, затягнеться на следующую в связи з висиханням стін. Після того, як приміщення просохне і проводку протестують, лаборантів для забору крові повернуть назад. І працювати лабораторія продовжить в тому режимі, як і останні 5 років. Кров братимуть на першому поверсі, а тестуватимуть матеріал на 4-му.